Головна ялинка Закарпаття красується на площі Народній в Ужгороді. Зелена пухнаста красуня ще не прибрана новорічними прикрасами, проте святкового настрою ужгородцям уже додає. Люди в очікуванні різдвяно-новорічних свят. Звісно, є настрій. Дивіться, які у нас тепер ромашки. Назбирала я. Ну це ж диво. Погода як нас радує. Ну, добре, що сніга нема, тому що сніг нам тепер не потрібен. Тримаємось. І вам бажаю. І всі, щоб були здорові. Чекаємо, поки її прикрасять. Новорічний такий настрій зразу з'явиться в нас. Ми всі звикли до новорічних свят, до різдвяних свят, але я думаю, що з дотримання всіх правильних норм карантинних заходів, тобто можна все і новорічний настрій знайти той попередній, що в нас був. Просто дотримуватись всіх правил. Чого його має не бути? От скажіть мені, що життя зупинилося? Що... Звичайно, є. Не народні гуляння, звичайно, ні. Бо всі ми в зоні ризику зараз. А відмічати, звичайно, буду в колі сім'ї, з друзями зустрічатись. На ялинку обов'язково прийдемо подивитись. Звичайно, подарунки будемо один одному дарувати. Ну, а як інакше? Ну, життя ж триває. Головну ялинку Ужгорода на площі Театральній саме прикрашають. Найбільше це тішить дітлахів, які з нетерпінням очікують подарунки. Просила одну книжку і худі. Дуже рада, що вже скоро буде Новий рік. Очікую, що 2021 рік буде набагато кращим, ніж 2020. І я дуже очікую це свято, тому що це там воно дуже атмосферне і дуже круте. Мій клас прикрашаємо в нашій школі, тому вже є настрій. Очікую, що коронавірус вже пройде і що цей рік буде дуже щасливий. Коронавірус, пандемія, карантин. Цими словами починають відповідь усі без винятку ужгородці на питання, чим запам'ятався 2020 рік. Традиційно підбивають підсумки року, що минає, та будують плани на прийдешній. Чим він це запам'ятав? Бачите, вибори маємо. Маємо нового мера знову. Маємо нового президента. Думаю, що буде краще. Небагато було різних таких моментів в цьому році. Я стала депутатом обласної ради. Багато чого. Їздила, багато подорожувала, в Італії багато. Надіємося, що буде у нас скоро вакцина. Зможемо всі максимальна кількість людей привитися і зможемо жити далі нормальним життям тим, яке було до цього року. Вчора я купив свою машину Рено. Хорошу зиму місто. Мені зараз дуже дивить, красиво, червона. Но запрацював ті гроші, що запрацював в Словакії. Я б ліпше хотів, щоб люди менше хотіли за границю, а тут робили. Щоб вони, як сказати, жили коло своїх сімей. Хоч мені вже 63 рік, але я все одно, мені тяжко, мені б хотілося вдома жити. І вдома, і робити. Надіюся, що корона уйде, та нещасна. Очікування в тому, щоб закінчився нарешті карантин, щоб все було добре, щоб люди могли ходити без масок. Попри пандемію коронавірусу, свята прийдуть до закарпатців за календарем. Усі краяни запевняють, будуть відзначати їх у колі родини, без масових гулянь, з дотриманням карантинних норм. І бажання на Новий рік в усіх однакове – повернутися до звичного життя без ковіду.